Жодна людина в Україні не застрахована від того, щоб потрапити у зону бойових дій, переконують медики. Тож акцентують, уміти надавати першу медичну долікарську допомогу повинен уміти кожен. Адже часто від цього залежить життя людини, особливо якщо мова йде про передову. У першу чергу слід перевірити, чи жива людина. Ви наближаєтеся, розташовуєте своє вухо навпроти його рота, а самі очі розташовуєте вздовж тіла. Ви цим фіксуєте погляд, ви дивитесь, чи він дихає, і чуєте, чи він дихає. Якщо ви бачите і чуєте, що він дихає, означає, що він живий. Якщо людина без свідомості, слід перевірити, чи є поранення. Для цього потрібно обстежити тіло, склавши пальці у певну позицію. Єдина ознака проникаючого кульового поранення – ваші пальці, які провалюються у кульовий отвір, наголошують медики. Щойно поранення знайдене, далі огляд продовжувати не слід. Потрібно швидко накласти джгут, турнікет чи інший кровоспинний засіб. Бійців зараз, на жаль, є ось такі досить неякісні, але це часто єдине, що в них є жгути есмарха, кровоспинні. Вони, я вважаю, що вони надзвичайно неефективними, але це тільки те, що зараз часто є у бійця. Багато бійців не вміють їх правильно кладати. Ми це весь час показуємо і показуємо зараз вам, як це правильно робити. Жгут накладається не просто перетисканням, його треба розтягнути перед постановкою ноги. І таким чином, якби прорізаючи ногу оцим розтягнутим жгутом, накладаєте перший пас. Тобто він не найбільш, оцей перший тур, він найбільш ефективний. Накладати джгут у бойових умовах потрібно якомога вище на кінцівках. Окрім звичайного джгута, можна використовувати будь-яку тканину або пояс, ширина якого не менше 4 сантиметрів. Тканина затягується один раз. Далі на вузол кладеться будь-який твердий предмет і знову робиться кілька вузлів і закручується. Таким чином можна регулювати силу затискання. Сучасні натівські аптечки містять джгути-кати, який вояк може накласти собі самостійно. Принцип дуже простий. Затягується дуже швидко, однією рукою, боєць може, в принципі, сам його накласти. Ця штука знята, Наклавши жгут, він ось цією паличкою, ось цією, яка є на турнікеті, досить ефективно і досить міцно, досить туго зажимає оцю якби кінцівку. І тут є спеціальні вусики, в які вставляється, власне, оце важіння. Після цього на ось цій смужечці вказується година, час, коли він був накладений, цей турнікет. Потрібно пам'ятати, що після накладання джгута, яким би він не був, важливо вказати годину, коли це зроблено. А от знімати джгут без медиків не потрібно. Якщо ж бійця поранено у шию, слід накласти тиснучу пов'язку. Якщо, скажімо, поранення з цієї сторони, ми піднімаємо протилежну руку, він ставить валик проекції виходу судин, які йдуть знизу наверх. Наприклад, пошкоджене вухо в нього є, поранення з вуха як викладача, або поранення шиї таке немасивне. Цим еластичним бинтом ми цей валик примотуємо, досить жорстко примотуємо в ділянці проекції судин. І після того, як ми замотуємо, ми бачимо, що ми контролюємо цей процес, ми бачимо, що кровотеча зменшилася. Після того, як ми наклали, ось таким чином замотали, ця рука опускається і автоматично оце шиє підтягується більш жорстко ще. Ця рука примотується звичайним бинтом до тіла для того, щоб зафіксувати. Знати це повинен кожен, хто вирушає у зону бойових дій – і військовий, і особливо цивільний. Часто від їх дій залежить життя і здоров'я тої людини, яка зараз там веде війну за незалежність України, яка бореться з сепаратистами. Часто саме ці люди, цивільні люди, надають першими медичну допомогу. Дуже часто ці дії є суетливими, нерозумними. Часто вони навіть приносять більше шкоди, ніж користі. Наша задача – це максимально поширити знання про долікарську медичну допомогу саме в бойових умовах. Такі прості, на перший погляд, знання можуть врятувати не одне життя. Адже, кажуть медики, 2/3 смертей на полі бою – це наслідок незупиненої вчасно кровотечі. Ірина Нечепорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.